На Волині командир роти здирав зі своїх підлеглих солдатів гроші. Натомість мав закрити очі на порушення дисципліни. На той час військова частина дислокувалась на Волині. Командир – уродженець Луганської області. Минулоріч у жовтні близько 20-ї вечора командир роти побачив, що двоє його підлеглих були на службі п'яними. Тож військовий начальник, вочевидь, вирішив не зайнятися дисципліною у роті, а збагатити свою кишеню. Виявивши двох військовослужбовців, які перебували в стані алкогольного сп'яніння, висловив останнім прохання надати йому неправомірну вигоду в сумі 20 тисяч гривень, по 10 тисяч гривень з кожного, за невжиття заходів щодо притягнення останніх до адміністративної відповідальності за грубе порушення ними дисципліни, а саме перебування на службі в стані алкогольного сп'яніння. В подальшому, перебуваючи в місці тимчасового дислокування у лісовому масиві, одержав від підлеглих військовослужбовців неправомірну вигоду. Тож солдати переказали гроші на банківську картку свого командира. Спочатку один закинув десятку, через три дні – другий. Вже після того, як командира роти взяли за такий інцидент, той почав каятися. Мовляв, біс поплутав, більше так не буде. Щиро розкаявся. Має вищу освіту. На утриманні двоє неповнолітніх дітей. Є військовослужбовцем Збройних сил України. Учасником бойових дій. За місцем несення військової служби характеризується виключно позитивно. Був неодноразово нагороджений почесними відзнаками. Отримував медалі. Тому, врахувавши наведені обставини в їх сукупності, суд вважає, що виправлення та перевиховання обвинуваченого можливе без ізоляції його від суспільства та призначаємо покарання у виді штрафу. Військового оштрафували на 34 тисячі гривень, а ще суд на один рік позбавив його права обіймати посаду командира роти у Збройних силах України. Якщо командувати ротою тепер зась, хто зна, може, нині цей військовий начальник стане командиром батальйону? Олена Лищук для новин на часі.